Дуже гарна традиція, і для того, щоб вона залучала все більше людей, щоб вона не втрачалася трошечки в все ширшому і ширшому проведенні Петрівського ярмарку, для того, щоб розвести ці події трошки в часі і тих людей, які хочуть ярмаркувати, і тих людей, які хочуть фестивалити, ми спільно підтримали ініціативу, обговорили її і виносимо на ваш розсуд наступну концепцію проведення цього фестивалю. Вже всі звикли до урочистої ходи під час відкриття Петрівського ярмарку, відкриття фестивалю. Ця урочиста хода, звичайно, буде, тому що вже важко Чернівців уявити без неї. Але ми пропонуємо зовсім нову локацію для проведення цього фестивалю. Це буде наш музей під відкритим небом, де наші буковинські традиції, наші колективи з різних країн будуть виглядати значно органічніше, чим, скажімо, на сцені літнього театру. Це перше. І друге, це те, що простір, сподіваємося, Бог любить Чернівці, цей фестиваль, погодні умови, абсолютно по-іншому заіскриться цей коштовний камінець, ця коштовна ця родзинка в нашому місті. Це перша новація, що ми міняємо місце самого проведення фестивалю. Друге, звичайно, там, де народні традиції, там, де танці, там, де колективи, там, де дружба, там, де творчість, запропоновано кожному із колективів, це не інновація, це вже було проведено в Польщі, щоб кожен колектив привіз якусь свою страву. Тобто ми наближаємося, як і культурний фестиваль, частково з гастрономічними ефектами. Це перше. Ну і, звичайно, так як вже дуже багато заходів у нас направлені в Чернівцях, це буде носити благодійний характер. Тобто запропонована кухня гостям, учасникам фестивалю, скільки можна, визначена буде мінімальна ціна для того, щоб можна було таким заходом зібрати на благочинність і допомогти, ну, кому вже тут будуть розповідати дійсно організатори.